Хочу доповісти, що в Житомирській області створена Рада оборони для забезпечення координації дій оперативного реагування на зміну ситуації та забезпечення функціонування об'єктів соціально-економічної інфраструктури області. В складі оборони створено три групи. Група збору та аналізу інформації, група опрацювання питань евакуації, та група соціально-економічного забезпечення. Я хочу сказати, що ситуація від ранку, коли ми з вами вперше зустрічалися у нас на Житомирщині, радикально не змінилася. В дійсності ті вибухи, які відбулися у нас в Озерному, де в дійсності є загиблі, після цього в нас на Житомирщині ніхто не постраждав. Ми бачимо, що немає активних військових дій на теренах Житомирщини. Разом з тим, ми бачимо активізацію з боку білоруського кордону, звідки на територію України заходить військова техніка. Якогось подальшого проходження військової техніки вони заходять, пройшли через кордон і далі на територію України не просуваються. Разом з тим приймається зараз рішення по евакуації мирних жителів Овруча до інших міст, населених пунктів Житомирської області. Зараз опрацьовується це безпосередньо в Овруцькій громаді. Тому на моменті ситуація контролюється правоохоронними органами, в тому числі. Хочу надати слово міському голові по ситуації в місті Житомирі. По ситуації в місті Житомирі ми сьогодні координували. Я зараз брифінг закінчу, перезвоню. На темі поліції, МНС. Ми будемо проводити навчання у суботу на 12-ту годину. Якщо не помиляюсь, сьогодні ми будемо після брифінгу давати точну інформацію по оповіщенню населення. Тому попередньо інформую, завтра, післязавтра ми будемо доносити, яким чином це буде доводити через засоби інформації, щоб у нас в суботу не було ніякої паніки і спокійно люди сприймали ці сигнали оповіщення. Вони будуть йти по декількох каналах, також там буде працювати і патрульна поліція, будуть йти оповіщення через рівни, будуть йти оповіщення через радіостанції і телебачення. Тому прохання спокійно віднестись до цих навчань. В принципі, все. Хочу надати слово виконуючому обов'язки начальника поліції Корчуку Олегу. Поліція продовжує патрулювання вулиць в містах, населених пунктах Житомирської області. Завдяки повідомленням громадян виявлено кілька підозрілих осіб. Ми вдячні громадянам, які повідомляють про це. Хочемо також в свою чергу попросити ще, якщо будуть помічені такі особи, що знаходяться біля об'єктів інфраструктури, чи залишають якісь невідомі предмети, пакунки, також повідомляти органи поліції. Ситуація на вулицях міста залишається спокійною, контрольованою. Ще раз прошу зберігати спокій. Все під контролем. Звертаюсь до всіх начальник управління. Попрошу зберігати спокій, чітко слідувати саме головне інструкція, які надають співробітники поліції, які надають співробітники військовослужбовців збройних сил, органів місцевого самоврядування та саме головне органів державної влади. Саме головне це спокій і стабільність нашої країни. Це вже буде залежати від нашої роботи. Я думаю, ми прикладемо максимум зусиль і прикладаємо на сьогоднішній період часу, щоб в Житомирщині було все добре. Так що дякую. Я також хочу повідомити, що постійно працює державний оперативний штаб. Сьогодні вже тричі відбулася нарада під головуванням президента України.
зараз приймаються відповідні рішення законодавчі щодо спрощення видачі зброї. Зараз буде проведена нарада з військовим комісаром і з начальником батальйону територіальної оборони, де ми також будемо приймати рішення про видачу зброї безпосередньо людям. Тому про це ми будемо повідомляти далі. Наш штаб збирається, ще раз повторю, тричі на день, на добу. Сьогодні вже відбулося два, або в разі гострої необхідності. Всі готові, всі знаходяться на місцях, всі служби працюють. Тому прошу в дійсності зберігати спокій і не панікувати. Прошу задавати питання. Наступний брифінг коли буде? Наступний брифінг буде зараз, Максим, в котрій ми наступний брифінг проведемо? В 21-й? Добре, на 21-й, щоб це все стало. Журналісти можуть бути присутніми в 21-й годині? В 21-й годині ми працюємо, штаб буде працювати цілодобово, безумовно, в 21-й запрошую вас так, по зміні оперативної обстановки. В такому ж представництві ми вийдемо на прес-брифінг. Головне питання. Не піддавайтесь інсайдерським засобам масової інформації, не вірте. Все, що говорить Віталій Іванович, це воно відповідає дійсності. Хто що буде розказувати, висвітлювати в якихось телеграм-каналах непонятних, незрозумілих люди, не вірте цьому. Є одна людина в регіоні, хто надає ту інформацію, яка має бути. І, власне кажучи, уповноважена штабом, так, для комунікації. Що, там якась інформація? Ні. Дякую. Так. Віталій Іванович, да, Сергій Косюченко, да. Суспільне телебачення. Чи є загострення зараз у Овруцькій громаді? Наразі загострення немає. Яка там ситуація? Ситуація, я ще раз кажу, що перейшла важка техніка, перейшли, зупинилися біля кордону. Я можу сказати, констатувати, що наразі лісівники втратили дві одиниці автотранспорту, які попали в полу зору агресорів. Залишили два автомобілі. Говорити про людських втрат немає. Це було лише два автомобілі, які попали під обстріл після цього, і було констатовано, що вони, власне кажучи, знищено. Люди не постраждали на моменті.